Друзі, привіт всім. Несподівано для нас всіх почав падати ось такий маленький невеличкий град. Він, звичайно, ледь-ледь помітний, але в принципі він є. І ось так він собі падає. Тільки ми почали насолоджуватись весною, і тут такий сюрприз. Такі от справи. 29 березня. В Україні сніг випав, а в нас пішов град. Травичка зеленіє і все. От так от. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Слизько трохи, звісно.